1 700 000 000 доларів планує отримати Україна від МВФ. Національний банк разом із президентом та урядом підписали новий меморандум про співпрацю з фондом. Засідання ради директорів МВФ, ймовірно, відбудеться 31 липня. Тоді й вирішать, чи давати Україні новий транш. Утім, в уряді розраховують на позику не лише від цієї інституції. Загалом 3,2 мільярда доларів США. Як від Міжнародного валютного фонду, як від Світового банку, так і від інших міжнародних фінансових організацій та держав, які допомагають Україні. Про це прем'єр-міністр повідомив на засіданні уряду. Також Арсеній Яценюк заявив, що управління Закарпатською, Львівською та Чернівецькою митницями передадуть незалежній британській компанії. Для цього створили спеціальну робочу групу. Іноземна компанія має навести лад на митницях і подолати корупцію.